Я тут живу уже почти 20 лет. Мы каждый год вот с парнем организовываем вот эту тему. Ну, с лошадьми. Вот. Я занимаюсь животноводством, овцы такое. Осел дома нужен, поле. И за это и решили сегодня выйти немножко. Это 100-годичный заяц. Этот полный привод. У него два моста. Любую погоду, снег, дождь, никогда не буксует. А мотоблок может буксануть. Но это получается надежный. Тем более шерсть дорогой. В нашому селі це свято завжди збирало народ. Від провулку до провулку накривали столи, робили спеціальні святкові хліба, пригощали один одного. Дай Боже, буде час мирний, буде ця традиція в нас продовжуватись. Тепер ми дамо святковий хліб з кінною підковою, який освятив батюшка у церкві. Хліб ми вручимо переможцю сьогоднішнього святкування, тому чий кінь показав себе найкраще, аби його власник і сам кінь збільшували свої сили і мали гарне здоров'я. Раніше на кожній вулиці тут були коні, вершники. Якщо в дворі жив тодор, біля нього всі зупинялись. Господиня виходила та дарувала вершнику фігурки коней. Така традиція раніше була. Якщо ми не будемо ці традиції відновлювати, вони зникнуть. Ми стали старшим поколінням. На нас відповідальність за те, щоб передати ці традиції молодим. Ця традиція вимирає. Майже не залишилось сіл, де це свято відзначають. Ці традиції необхідно відроджувати та продовжувати.